Усім, друзі, привіт! Головна тема цього відео – як відмити оприскувач після бордоської рідини. Детально покажу в цьому відео, чим і як я буду вимивати цей оприскувач. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, хто не знає, чим зараз обробити свій садок, я якраз знімав відео по цій темі, як на основі міді і вапна зробити 3% бордоську суміш, ну і, звісно, обробити свій садок. Посилання на відео, звісно, залишу в описі і в коментарях. А ще хочу нагадати садівникам, хто ще не обробив свій сад від грибкових захворювань, поспішайте, залишилось небагато часу до того моменту, коли порозпускаються бруньки. І вже не можна буде обробляти садок препаратом на основі міді і вапна 3% бордоською рідиною. Оце в мене залишилась ділянка, ще одна, де я ще не обробив. Оце сьогодні буду обробляти сад. Сьогодні в нас 20 березня. Так що поспішайте. В таку фазу, ось дивіться, ще можна обробляти. Брунька тільки почала тріскатись. Вона ще не відкрилась. Якщо брунька відкрилась, то обробляти вже не можна. Великі друзі, прохання, підтримуйте, будь ласка, український мовний контент. Не будьте байдужі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте відео. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Так, друзі, ну а тепер давайте о головній темі цього відео. Ось тільки що закінчив оприскувати свою останню ділянку саду. Гляньте, що сталося з моїм оприскувачем. На ньому дуже великий шар бордоської рідини, вапна і міді. Його обов'язково треба змити, бо так залишати не можна. Після кожного оприскування я мию свій оприскувач, щоб він був в належному стані. Буває, як оприскуєш садок і попадаєш під вітер 5-10 метрів за секунду, ти, бляха, весь, як оті дерева такого блакитного кольору, що не то, що оприскувач, ще й себе треба добре відмити. Відмити його, як би не проблема, але є одне «но». Звичайною водою він дуже погано відмивається. В мене є один засіб, яким я його відмиваю, він стає як новий. Зараз я приїду з села додому, у гараж, я вам все покажу і розкажу. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, ну допомагає мені в митті оприскувача від бордоської рідини звичайна оцетова кислота. І ось така звичайна губка, нічого складного, нічого заумного. Зараз я налью в бутилку оцет, ось тример розпилювач, розпилимо уксус на оприскувач і будемо драяти. Так, беремо, наносимо оцетову кислоту. Ось така реакція стає. Воно постоїть трохи. І будемо драяти. Бо без кислоти не хоче воно гарно відмиватися. Воно таке, що мив, що не мив. Так, ну а тепер відмиваємо. Можна навіть взяти щітку. Бо позасихало. Так, а тепер потихеньку змиваємо водою. Бачите, потихеньку виходить. А без кислоти можна півдня шоркати його, а толку особливо нема. Так, добре, вимикаюсь, домиваю і показую, що в нас вийшло. Так, ось вимив оприскувач, ось в такому стані. Потрібно, щоб оприскувач був після кожного оприскування. Чистенький і гарненький. Хоч бери та виставляй в OLX. Я шуткую. Це дуже гарна річ. Виставляти в OLX, то треба бути дурним. Ось ще залишилось мені оці миски повимивати та їхати додому вечеряти. Так, ось який має вигляд зараз мій оприскувач. Ясне діло, що не новий, але
не такий, як він був годину тому. Так 3-4 рази обробити і не помити, то це капець. Його гидко брати у руки. Так що ось такі діла. Хто не знав, як відмивати, обичною оцетовою кислотою. Ось отак можна відмити. Так, я десь промахався, ну, хвилин 20-25, скажу чесно. Але є результат. Без кислоти б я б махався години 2-3. Я пам'ятаю, як це було колись. Кому сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.